подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Марш за мир. Київ долучився до міжнародної антивоєнної акції. Про що говорять учасники? Без бюджетних коштів, як в Івано-Франківську, бійці АТО змогли самі себе забезпечити квартирами. Реформа на папері. Чому закон про трансплантацію зробив пересадку органів в Україні неможливою? Та чому мозк саботувало нововведення? 20 років. Євро святкує ювілей. Які злети і потрясіння переживала валюта та як тримається зараз? Українці відзначили новий 2019 рік. Святкові заходи відбулися практично в усіх містах країни. У столиці наймасштабніші святкування були на Софійській площі біля головної ялинки країни. Зустрічати новий рік там зібралося кілька тисяч людей. Сюрпризом для них став приїзд президента України. Разом із дружиною Петро Порошенко пройшовся різдвяним ярмарком, привітав присутніх та сфотографувався з усіма охочими. А на передовій новий рік почався з втрат. У перший день 2019-го загинув один український військовий. Бойовики порушували перемир'я двічі, використовували великі калібри. Наші армійці були змушені відповідати. Докладніше про ситуацію на Донбасі розкаже Геннадій Вівденко. Розмовляти тут можна лише тільки пошепки, тому що хлопці мають лише тільки 3 години для того, щоб виспатися перед черговою зміною. Але атрибут новорічного свята тут присутній, є маленька ялинка, і все для того, щоб створити новорічне свято для бійців тут на передовій. Невелике приміщення, підземне сховище в Авдіївській промзоні, колишній Донецький шиноремонтний завод. Чергова зміна відпочиває, решта готуються до чергування. На даний момент дати противнику здійснити диверсійні групи, щоб не прийшли в новорічні свята та перемир'я. Для них це найбільш підходящий момент для проведення даних операцій. Обстріл почався. Почалися обстріли із легкої зброї, так само тяжке прилітало, РПГ. Є пару невизначених того, що прилітало. Це почалося з 11-ї і, в принципі, продовжувалося до теперішнього часу. Так що Новий рік у нас дуже веселий, нас поздравляли. На найбільш небезпечну ділянку перед Авдіївкою зараз заступив один із найбоєздатніших українських підрозділів – 93-я механізована бригада «Холодний Яр». Я хотів би, щоб 2019-й, так називаємо, рік був для нас переможний. Ми поставили точку цій історії з цією війною на Донбасі. Святкування на передовій суворе і невибагливе. Ворог тисне. Однак у бомбосховище обов'язковий новорічний салат і чай. Досвідчені солдати і офіцери в новорічну ніч говорять про головне. Ми сподіваємось, що ми забезпечимо в повній мірі нормальне святкування Нового року в нормальних умовах. Щоб люди знали, що ці військовослужбовці і сьогодні за столом святковим спомнили того солдата, який боронить наш спокій сьогодні. Сподіваємося, що мир в наступному році настане в Україні. Ми хочемо повернутися з перемогою та миром. Дуже багато хлопців, дівчат сидять тут, вони не бачать ні дітей, ні рідних, ні близьких. Тому, будь ласка, не забувайте про них і хоч інколи звертайте на них увагу, пишіть їм, я думаю, їм це буде дуже приємно. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Руслан Тірєнтєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Марш за мир. У перший день Нового року сотні киян зібралися на міжнародну антивоєнну акцію. Це хода жителів тих країн, де тривають збройні конфлікти. Як усе пройшло у столиці, бачила Іванна Еліна. З миром у Новий рік. З таким настроєм сьогодні у Всесвітній день миру близько сотні киян вийшли на Бессарабську площу столиці. Такий марш у Києві вже став традиційним. Його проводять 15-й рік поспіль. Цьогоріч серед учасників акції багато дітей. Іван прийшов із родиною. Каже, рішення вийти на марш прийняв самостійно. Адже це якось погано. То, що люди, знаючи, що в світі дуже багато країн, в яких йде війна, живуть і не розбираються з цим нічого не робити. Ми хочемо закликати людей, щоб був мир, і тільки мир, і дружба.
кожна суперечка вже початок частина війни. І злагодження, і мир, і налагодження стосунків – це вже якби перемога над війною. Окрім України, такі марші проходять і в десятках інших країн. Люди несуть кульки, плакати з написами і таблички, кожна з яких має своє значення. На табличках написано вообще именно страны, где идут военные конфликты. Есть много забытых войн, где, о которых уже не говорят в мире вообще. Мы хотим об этом тоже напомнить. Наш мир очень объединенный, он глобализированный. Он, то есть то, что происходит в одной стране, рано или поздно отражается на другой стране. Гасло цьогорічного маршу – добра політика на службі миру. Ініціатори розповідають, такий слоган обрали свідомо. Це гасло, яке нагадує про те, що кожен покликаний бути майстром миру. Тобто будувати той мир, який є, берегти його і робити все, щоб мир поширювався. Мир – це широке поняття, це не тільки відсутність війни. Але мир і гармонія в стосунках всередині суспільства, з країнами, що є поряд, з усіма людьми, що живуть всередині чи зовні. Окрім подібних акцій, кажуть організатори, мир пропагують і в інших формах. Ми продовжуємо протягом усього року, як мінімум раз в місяць, наприклад, ми робимо молитву за мир, яка об'єднує християн всіх конфесій, де теж згадуємо всі ці країни. І вона триває уже 5 років кожного місяця. І приходить на неї багато людей, які прагнуть миру. Підтримали марш миру не лише у столиці. До міжнародної акції також долучилися жителі Львова і Івано-Франківська. Іван Еліна, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал Інтер. Мирні переговори – єдиний спосіб завершити конфлікт на сході України. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. У політцелі вважають, що мінський формат потрібно розширити, долучивши до перемовин Сполучені Штати, а не лише представників самопроголошених республік та Росії. Ці кроки можуть бути реалізовані тільки після зміни сьогоднішньої влади. Тому що до цього буде просто ескалація або намагання ескалації напруги. Що сьогоднішня військова ситуація використовується і діючим президентом, і залишками правлячої більшості в якості такого фактору, який за рахунок чого вони намагаються підняти свій рейтинг. Про народ вони не думають. І вважаю, що тільки після зміни влади можна буде переходити до прямих переговорів, починаючи з гуманітарних питань перше, починаючи з питань звільнення полонених, за рахунок прямих переговорів з посередництвом і з надійними гарантами, а в цьому сенсі можуть бути гаранти Російська Федерація за непризнані республіки і Америка за Україну. Тому такі переговори по гуманітарних питаннях, а далі політичних, повинні бути проходити. Самі собі допомогли. В Івано-Франківську бійці АТО розв'язали квартирне питання без допомоги чиновників. За неповних 2 роки новими квартирами забезпечили майже 150 родин і при цьому не взяли жодної гривні бюджетних коштів. Про історію успіху в нашому матеріалі. Дуже вам сильно дякую. На черговій церемонії вручення документів на нові квартири не проштовхнутися. Серед щасливчиків – 11 родин атовців. Новоспечені власники квадратних метрів ледь стримують хвилювання. Я дуже сильно всім дякую за цю підтримку, особливо всім членам асоціації, особливо Василю, Юлі, яка завжди мене підтримує, Назар, Роман. Взагалі всім дуже вам дякую. Зараз реально я розумію, що я не один. Ідея забезпечити побратимів безкоштовним житлом виникла франківських бійців АТО 2 роки тому. Для цього запустили власний соціальний проект. Землі для всіх учасників АТО немає, ми це розуміємо. Тому виникла ідея все ж таки брати не на учасника АТО, а на ветеранську організацію, де є інваліди. І спільно з міською радою, спільно з інвестором втілювати проект «Житло воїнам АТО». Ми так його назвали в свій час. Це той проект, який без залучення жодної бюджетної гривні, без залучення там міста, області. Щоправда, спершу ветеранам довелось повоювати з місцевими чиновниками. Надавати їм землю ті вперто не хотіли. Кілька мітингів біля стін міськради, і хлопці домоглися свого. Їхня ветеранська організація отримала законні наділи. А далі було найскладніше – знайти інвесторів. Для будівельних компаній організували суворий відбір. Заходьте в нашу оселю. Прошу вас. Кіборг Ігор Склеповий отримав свою однокімнатну квартиру в новобудові одним із перших. Не знаю, що це. Від радості.
Відразу часто згадую хлопців своїх, які би могли так само мати таке житло, але їх вже, на жаль, немає. А от родина Петра майже 12 років поневірялася по орендованих квартирах. Тепер мають власну двокімнатну. Приємна звістка, бійця застала на війні. Піднімає трубку, говорить Яночка. Каже, тато, тату, сльозимо, у нас квартира. Ну, в мене емоції, знаєш, ну, це не передати, це ну, неочікувано, неожиданно, дійсно. Ми дуже хотіли, тому що ми не так заради себе, як заради дітей. Тому що, ну, скільки ми обходили, щоб десь добитися навіть в кредит, чи так, ми, ну, нас, від нас всі відверталися. Завдяки соціальному проєкту за 2 роки омріяне житло отримали 148 бійців. Кожного з кандидатів хлопці затверджили на загальних зборах. То ми збирали всіх інвалідів 3-ї групи, багатодітних та малозабезпечених. Кожен з них, при всіх, це понад сотні людей в залі, вставав, розказував, де воював, в яких побутових умовах проживає його сім'я, скільки дітей, тобто і чому, власне, він потребує цього житла. Ми формували пакет документів, хлопці надавали нам фотографії, і ми самі визначали, хто має йти, в якій черговості. Нині в черзі понад 800 бійців. Є чимало таких, які не підпадають під критерії соціального проєкту. Для них створили власний житлово-будівельний кооператив. Замість віддавати землю інвесторам, зводять будинки самі. Торік розпочали будівництво 2 10-поверхівок. Працюють тут учасники бойових дій. Пішов на будову від спілки атошників у асоціації. Мені сподобалась робота, що оплачувано нормально. Та й плюс хлопцям, що тут квартири мають отримати. Потребують хлопці житла. Будуємо їм житло. Тут буде порядка 30 квартир безкоштовно, 37 за пільговою ціною і решта для цивільного населення, щоб окупити власне це будівництво. Крім цього, бійці зводять 3-поверхову будівлю, де відкриють власний реабілітаційний центр. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Сьогодні відбувся традиційний марш націоналістів до дня народження Степана Бандери. У столиці кілька сотень учасників запалили смолоскипи і пройшлися центром до Майдану Незалежності. Подібні акції також відбулися у багатьох регіонах країни. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Сотні смолоскипів запалили в центрі столиці о 6-й вечора. Активісти зібралися поблизу парку Шевченка і вирушили до Європейської площі. Так українські націоналісти відзначили 110-ту річницю з дня народження Степана Бандери. Ми сьогодні вшановуємо уродини великого українця, провідника українців Степана Бандери. Сьогодні 110-та річниця з дня його народження. Ну, для нас це є вагома дата, людина – великий українець, людина, яка подарувала цілу назву українцям – бандерівці. Це символізує постать Степана Бандери, людину, яка є символом боротьби за незалежність України в 20 столітті. Це герой України, це людина, яка наближала незалежність. І сьогодні в незалежній Україні ми вшановуємо Степана Бандеру, як і інших героїв минулого. Для багатьох націоналістів його ім'я стало символом боротьби за незалежність України, наголошують свободівці. Цьогоріч хода пройшла під гаслом «За славу героїв, за майбутнє дітей». Колону супроводжували кілька сотень правоохоронців. Все пройшло мирно. Сутичок між ними та активістами не було. Молитвою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять Степана Бандери у Львові. Декілька сотень львів'ян та жителів області сьогодні зібралися біля пам'ятника українському націоналісту на площі Кропивницького. Вічер розпочали традиційно. Степан Бандера – це символ України. Це символ визвольного національного руху. Ми повинні гордитися цим. Бо це для нас світло майбутнє. Запалили смолоскипи у перший день Нового року і в Рівному. Марш уже став традицією. 9-й рік поспіль акцію проводять місцеві націоналістичні організації. Степан Бандера взагалі для українських націоналістів є символом вже своєрідним, так як і Тарас Шевченко та інші провідники української нації. Взагалі Бандера з іспанської перекладається як прапор. Факели замайоріли і у Дніпрі. На честь 110-ї річниці від дня народження Степана Бандери близько 300 активістів пройшли маршем головними проспектами міста. Щоб дніпряні знали, що бандерівці є в Дніпрі, є українські патріоти і націоналісти, які знаходяться в форпості Східної України. Завершилася хода біля пам'ятника Шевченку. Учасники хвилиною мовчання вшанували загиблих у боротьбі за вільну Україну. Ірина Розова, Наталя Шумакова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер.
У британському Манчестері в новорічну ніч невідомий напав з ножем на людей у метро. До розслідування залучили контртерористичний підрозділ. Усі подробиці інциденту розкаже Ірина Іванова. Неспокійним видався святковий вечір у Манчестері. Близько 9:00 на станції метро «Вікторія» невідомий кинувся на пасажирів. Свідком цієї події став продюсер BBC Сем Клек. Він сам ледве не постраждав. Чоловік чув, як зловмисник вигукував слово «Аллах» під час атаки. Він відступав у мій бік, але тоді я ще не розумів, що він ріже людей. Думав, це просто бійка. Та коли той наблизився, я глянув на його руку, він тримав кухонного ножа з великим держаком і довгим лезом. Тоді я зрозумів, що тут щось не так. Першими зреагували правоохоронці, які працюють на станції. Вони викликали допомогу. За лічені хвилини зловмисника затримали і забрали до відділку. Постраждали двоє пасажирів – чоловік і жінка. Обом трохи більше 50. Їх доправили до лікарні з порізами обличчя і живота. Ушкодження серйозні, однак життю не загрожують. Під час нападу також постраждав офіцер транспортної поліції. Сам злочинець – під вартою. За попередніми даними, це місцевий житель. Йому 25 років. Мотиви його вчинку досі не встановили. Поліція не квапиться кваліфікувати цей злочин як теракт. Утім, таку ймовірність не відкидають. Правоохоронці діяли надзвичайно сміливо, щоб затримати озброєного нападника. Випадок розслідують фахівці із контртерористичного відділу. Вони встановлюють деталі скоєння злочину і з'ясовують особу нападника. На місці злочину поліцейські знайшли два ножі. Помешкання нападника обшукують. На тлі атаки в Манчестері пригадують останній терористичний напад, що стався в місті у травні 2017 року. Тоді на концерті популярної американської співачки пролунав вибух. Загинули 22 людини. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Ірина Іванова, Сергій Дубінін, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер». Смерть у Пологовому на Львівщині породілля померла під час кесаревого розтину. Сиротами залишилися і троє дітей. Хто винен у трагедії, з'ясовувала Христина Гашенко. У Жидачівську центральну районну лікарню 28-річна жінка потрапила згідно з планом пологів. Кесарів розтин медики запланували заздалегідь. Протипоказань на операцію у породіллі не було, кажуть медики. Пологи приймала лікар із 30-річним досвідом. Саме кесарське пройшло дуже добре. От витягнули дитинку, живу. Як звичайно. Народилася здорова дівчинка вагою 3,5 кілограми, кажуть медики. А ось породіллю врятувати не вдалося. Подробиць операції лікарі не розголошують. Коли ви зрозуміли, що жінці самі стало зле? Жінці не було зле. До операції жінці зле не було. І це я не можу вам сказати. От це все було в руках реаніматологів. В Львівському обласному департаменті охорони здоров'я попередньо назвали причину смерті породіллі. Я маю попередній висновок патологоанатомічного розтину, дуже попередній ще, той тільки, який дає право на поховання, де написано, що причиною смерті є ускладнення від анестезії. На роботі лікаря-анестезіолога немає. Колеги-медики кажуть, у нього сьогодні вихідний. Говорити про трагедію відмовляються. А скажіть, будь ласка, ви б хотіли, може, з вами поспілкуватися про той ситуацію, що сталося? Дякую. Пізніше з'ясувалося, що лікар-анестезіолог написав заяву на звільнення. У документі вказано – за згодою сторін. Жодних пояснень він не дає. Телефон вимкнув. Разом з ним заяву написав і головний лікар Жидачівської лікарні. Конкретно я не можу говорити, розуміти зараз, тому що буде наказане службове розслідування. Так, був розтин, патологічний розтин. Будуть відповідні висновки по даному випадку і висновки по того, хто винен. У поліцію і заявою про смерть породіллі ніхто не звертався. Проте правоохоронці все ж дізналися про загибель і відкрили відповідне кримінальне провадження. Тим часом новонароджена немовля під наглядом львівських медиків у реанімації. Стан дівчинки стабільний. Після повного одужання долею дитини займуться соціальні служби. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. Трансплантаціям поза законом відсьогодні в Україні мали б повністю запрацювати нові правила пересадки органів. Та ОМОЗ не встигли нічого зробити для запуску реформи. Немає ані реєстру донорів, ані спеціального обладнання, ані фахівців. Під загрозою опинилася навіть трансплантація від родичів. Детальніше – Євгенія Коваленко. Із крихітного животика стирчать трубки та катетери. От у нас такий розтворець, що змріють.
Ось от цим от проводочком ми підключаємо його, він сливається. І таку процедуру треба робити суворо за графіком, кожні 3 години. Вона очищує організм, бо нирки 3-річного Артемка самостійно не справляються. Діагноз – хронічна ниркова недостатність. Хлопчику поставили одразу після народження. У нього одразу пішла інтоксикація організму. До годика свого його почки функціонували, але не на повну силу. Відтоді щодня спеціальна дієта та купа препаратів. Артемко майже не виходить з дому. Батьки змушені ізолювати його від людей, адже організм дитини надто слабкий і легко може підхопити будь-яку інфекцію. Врятує хлопчика лише трансплантація нирки. В Україні таку операцію зробити не можуть, бо немає родинного донора. У нього перша група крові, а перша підходить тільки перша. І нам сказали, що родинні пересадки у вас не вийдуть. А трупної трансплантації в Україні, к сожалению, немає. Хоча за законом з нового року вона мала б запрацювати. Та Міністерство охорони здоров'я досі не створило єдину інформаційну систему з електронним реєстром донорів і пацієнтів. А без цього запуск трансплантації в Україні неможливий. Більш того, через це навіть ті трансплантації від родинних донорів, які проводили українські хірурги за старим законом, нині теж заборонені. А черги на пересадку органів вже розписані на кілька місяців. В нашому інституті найбільш поширена це пересадка нирки. Це єдиний заклад, де виконують пересадки нирки дітям. Пересадка печінки від родинного донора більше ніде не виконується в Україні. Пересадки нирки чекають більше по Україні, десь більше 1500, десь стільки ж чекають і пересадки печінки. За новим законом в Україні також мала б з'явитися нова професія – трансплант-координатор. Це фахівець, який займається всіма організаційними питаннями. Пошук донора, спілкування з родичами померлих, внесення інформації до єдиного реєстру та швидке транспортування органів у відділення трансплантації. Поки що жодних тренінгів для таких спеціалістів в Україні не проводили. Є лише вимоги та програма навчання. МОЗ розробило проєкт кваліфікаційних вимог до трансплант-координаторів. Програму навчання лікарів спеціальності трансплант-координатор вже розроблено у Запорізькій медичній академії після дипломної освіти. А це місце, де мали б працювати ці трансплант-координатори. Єдиний в Україні координаційний центр, розташований на території Інституту Шалімова. Повноцінно функціонувати він не може через відсутність фахівців і реєстрів. На сьогоднішній день координаційний центр працює як наукова установа. Ми розробляємо стандарти якості безпечності трансплантатів. А мав би координувати лікарні, які можуть здійснювати забір органів. В Україні таких понад 100. Наприклад, тільки в лікарні скорої медичної допомоги міста Києва, БСМП, до 800 пацієнтів помирають за рік, які могли б потенціально стати донорами органів. Крім того, в більшості українських лікарень досі немає обладнання, яке констатує смерть мозку. Це те, без чого в трансплантології рухатись далі неможливо. Це апарати Доплери, які мають бути в кожному відділенні реанімації. Щороку близько 5000 пацієнтів потребують негайної трансплантації органів. За неофіційними даними, щодня помирають 9 українців, так і не дочекавшись операції. Для Артемка вже зібрали 60 тисяч євро на пересадку нирки в Білорусі. Зараз шукають донора. Євгенія Коваленко, Іван Єрмаков та Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер. У європейської валюти сьогодні ювілей – 20 років. 1 січня 1999 року євровалюта увійшла в обіг, щоправда, спочатку віртуально, у вигляді безготівкових транзакцій. Першими стали доступні тревел-чеки, акції та позики. Нагадаю, як усе починалося, Олена Абрамович. Не роки, а кілька десятиліть європейські країни йшли до створення спільної валюти. Ще пак йшлося про найвизначнішу монетарну реформу Європи з часів Римської імперії. Про необхідність її проведення говорили ще наприкінці 20-х років минулого століття та реалізували лише в кінці 90-х. Ми одностайно погодили рекомендації Єврокомісії, що 11 країн-членів – Бельгія, Німеччина, Іспанія, Франція, Ірландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Австрія, Португалія та Фінляндія – виконали необхідні умови для прийняття спільної валюти. Щоб підписати угоду, країна повинна була мати низький бюджетний дефіцит – не більше 3% від ВВП, як і сьогодні. Тогочасні країни-члени ЄС готувалися до цього роками. Зрештою, низка держав, наприклад, Велика Британія чи Данія, де провалився референдум щодо цього питання, відмовились від євровалюти.
Від запуску євро до його появи в паперовому вигляді минули ще 3 роки. 1 січня 2002-го першу 20-єврову банкноту з банкомату у французькій Ніцці витягла тогочасний президент Європарламенту Ніколь Фонтен. Після цього франки, ліри і навіть найбільш надійна тогочасна валюта, німецькі марки, швидко зникли з ринку. Нинішній президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, який був одним із підписантів угоди про створення євровалюти, досі запевняє, кращого рішення не могло й бути. Понад усе запам'яталося, що ми створюємо нову сторінку в нашій спільній історії. 20 років по тому я переконаний, це був мій найважливіший підпис у житті. Пам'ятають ті часи і європейці, як і назви своїх валют, що вже не існують. Нідерландський флорент, тобто гульден. Зараз євро користуються 19 із 28 країн-членів ЄС. Майже 2/3 громадян, за останніми опитуваннями Європейського Центробанку, задоволені переходом на євро. Зараз ми задоволені, але коли був перехід на євро, то в Італії було важко, всі ціни підскочили вдвічі. Мені подобається євро. Це легко. Ти можеш платити тією самою валютою скрізь. Дуже зручно. У євроінституціях тим часом до ювілею головної європейської валюти пообіцяли. Зроблять усе можливе, аби євро залишалося знаком єдності і надійності ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Свобода преси такою стала головна тема найбільшої новорічної вечірки у США на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Десятки тисяч людей, як завжди, спостерігали за спусканням новорічної кулі. Більше розкаже Олексій Пшемиський. Концерт, феєрверки, десятки тисяч людей з усього світу і величезні прибутки для продавців дощовиків. Найбільше і найгаласливіше святкування Нового року у світі пройшло під зливою, та весіллю це не завадило. Була шалена злива, дітям не переливки, але воно того варте. Напередодні всі охочі могли просто в центрі Нью-Йорка розпрощатися з поганими спогадами 2018-го. Для цього на Таймс-сквер поставили величезні шредери для знищення документів. Хтось приносив ось такі записки зі словами, де виписував погані звички. Інші кидали у смітник кредитні договори чи навіть рахунки за квартиру. Це просто допомагає налаштуватися на позитив. Зараз дуже холодно, і я написала це, бо хочу, щоб стало тепліше. А ще, аби хтось допоміг із рахунками, але для цього я зараз поїду на роботу. Як завжди, на Таймс-сквер виступили відомі музиканти. Для нью-йоркців та гостей з усього світу співали Стінг, Крістіна Агілєра та Снуп Дог. Цьогорічною темою святкування стала свобода преси. Перед тим, як годинник пробив 12-ту, на сцену піднялися відомі американські журналісти. Тут згадали колумніста «Вашингтон-Пост» Джамаля Хашогджі, якого вбили в консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі, та стрілянину в будівлі видання «The Capital» в Анаполісі. І закликали владу країн по всьому світу захищати свободу слова. За цей рік у світі зафіксовано набагато більше випадків прояву ненависті щодо журналістів. Цю площу названо на честь видання «Нью-Йорк Таймс». І тому ми тут говоримо про важливість свободи преси і вільної журналістики. Та будемо поважати ці цінності у новому році. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці. Американське бюро телеканалу «Інтер». Які 2 нові рекорди встановили в Арабських Еміратах, у якій країні святкові фейерверки були найяскравішими та як на Новий рік змінилася статуя Христа Спасителя? Про це та інше в нашому огляді. У Франції відвідувачі парку розваг зустріли Новий рік на висоті 60 метрів через несправність атракціону. Інцидент стався в місті Рен за кілька годин до опівночі. Атракціон, на якому було близько 30 осіб, вийшов з ладу через проблему з постачанням електроенергії. Рятувальникам довелося використовувати пожежну драбину, щоб витягти людей. Постраждалих немає. Грандіозними феєрверками зустріли Новий рік жителі Таїланду, Південної Африки й Об'єднаних Арабських Еміратів. Тисячі людей зібралися на головних площах країн, аби попрощатися з 2018 роком і зустріти новий. Свято супроводжувалося концертами місцевих музичних гуртів, розваги були на будь-який смак.
В Об'єднаних Арабських Еміратах побили одразу два світові рекорди. Біля найвищої будівлі світу Бурдж-Халіфа до книги рекордів Гіннеса потрапив найдовший у світі салют. Рівно о півночі спрацював ланцюг різнокольорових феєрверків загальною довжиною 4,5 кілометра. Другий рекорд встановили за найвищий у світі салют. Він пролунав на висоті 14 метрів. Попередній рекорд було встановлено в американському штаті Каліфорнія. А в нідерландському курортному місті Схевенінген полум'я від багаття перекинулося на сусідні дерева і кущі, що призвело до пожежі. На місце інциденту прибули пожежні служби. Вони за кілька годин ліквідували осередок займання. Про постраждалих наразі інформації немає. Зазвичай багаття розводять щороку за кілька хвилин до Нового року. У китайському місті Кашгар Новий рік зустрічали традиційно. На головній площі зібралося чимало відвідувачів, аби подивитися на костюмовану виставу. Виступ супроводжувався традиційними кашгарськими танцями і молитвами. Кашгар є одним із туристичних міст країни. Щороку відвідати маленьке місто приїздять більше ніж мільйон туристів. Найвища у світі статуя Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро на кілька годин перетворилася на місце для перформансу. Її освітили 3D-ілюмінацією за допомогою спеціальних ліхтарів. Спостерігати за шоу можна було як поблизу монумента, так і на пляжі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.